Незабаром право на спадщину для українців зникне. В соціальних мережах з'явилось посилання на статтю про зміни в законодавстві, що нібито позбавляють громадян права отримати спадок. Чи дійсно це так, дізнавалась наша знімальна група. Причиною стала ця стаття. З'явилась вона нещодавно на одному з сайтів і одразу набула поширення. Мова йдеться про те, що з 1 листопада нинішнього року зникнуть такі суб'єкти, як оцінювачі. Саме вони дають оцінку майна, яке може подарувати або залишити у спадок. Це насамперед будинки та земельні ділянки. Автор статті особливо наголошує на тому, що майно не оформлене належним чином може відійти державі. І начебто влада цього й прагне. Наскільки є компетентним автор, ми поцікавимося у юристів. На сьогоднішній день відсутні будь-які нормативно-правові акти, які змінював би або змінює порядок вчинення нотаріальних дій. Така ситуація дійсно була. Дійсно, така ситуація була в 2014 році, коли нормативно-правовими актами України вимагалися певні оцінки, що надавалися певними суб'єктами там, податкові оцінки. Але слід зазначити, що дана постанова була скасована 21 серпня 2014 року. Тобто невідповідність цій постанові помітили майже одразу після її опублікування, тому і скасували. Те, що документ оприлюднили саме зараз, повинно мати якусь причину. Швидше за все, застій на ринку нерухомості, що виникає в літній період. Але достеменно невідомо. Юристи заспокоюють, оцінювачі працюють і будуть працювати. При здійсненні нотаріальних дій щодо відчуження нерухомого майна нотаріуси вимагають оціночну вартість. Оціночна вартість вимагається з метою для того, щоб правильно розрахувати необхідні платежі, мита, різні збори до пенсійного фонду, інших органів. На сьогоднішній день також у нас є суб'єкти оціночної діяльності на сайті Фонду державного майна України. Реєстр оцінювачів на Миколаївщині нам показали. На сьогодні такі послуги надають 60 суб'єктів оціночної діяльності. Всі мають відповідні сертифікати. В управлінні юстиції запевнили, що змін в законодавстві щодо дарування та набуття права на спадщину останнім часом не було. Нашим громадянам не слід хвилюватися. На сьогоднішній день нема ніяких нормативних підстав для того, щоб звертати увагу на дані статті. Адже Цивільний кодекс України він діє, порядок чинення нотаріальних дій нотаріусами України також діє, який затверджений Міністерством юстиції України. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.